Українська народна казка «Цап та баран». Був собі чоловік та жінка, мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди баран. Цап на город по капусту і баран туди. Цап у сад і баран за ним. «Ох, жінко, – каже чоловік, – проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтесь, цапе і баране, собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі». Скоро цап та баран те й зачули, зараз із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть. Посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий. «Бери, баране, голову, бо ти дужий». «Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий». Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли горить вогонь. «Ходімо й ми туди. Там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли». Приходять туди, аж то вовки кашу варять. «А, здорові молодці! Здорові, здорові! Ще каша не кипить, м'ясо буде з вас!» Ох, так цап злякався, а баран давно вже злякався. Цап і роздумався. «А подай лишень, баране, оту вовчу голову!» От баран приніс. «Та не цю, а подай більшу», – каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. «Та подай ще більшу». Ох, тут уже вовки злякалися. Стали вони думати, гадати, як відціля втікти. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. «Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить, піду я по воду». «Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією». Як зачав другий того дожидати, став думати гадати, як би й собі відтіля драла дати. «Є, – каже вражий син, – пішов та й сидить, нічим каші долить. От візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, та й той не вернувся. А третій сидів. Оце піду лишень я, так я їх прижену. Як побіг, та й той рад, що втік. То тоді цап та баран. Ох, нумо, брате, скоріш ховатися, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись». Ох, як роздумавсь вовк. Щоб нам трьом та цапа й барана боятись. Оце ходімо, ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті добре справлялися, уже з куреня убралися, як побігли, та й на дуба забралися. Стали вовки думати, гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти, та й найшли їх на дубі. Цап сміливий і зліз аж наверх, а баран несміливий так нижче. «От лягай, – кажуть вовки ковтонуватому вовкові, – ти старший. Та й ворожи, як нам їх добувати?» Як ліг вовк догори ногами – і зачав ворожити. Баран на гіллі сидить, та так дрижить, як упаде, та й на вовка. Цап сміливий не став міркувати, а як закричить: «Подай мені, ворожбита!» Вовки як схватились, так аж пил по дорозі закрутився, а цап та баран безпечно пішли. Та зробили собі курінь, та так і живуть.